Всім привіт! Це подкаст Hack Up Work. У кожному окремому епізоді, як я казав у невеличкому інтро, ми будемо якраз розглядати кожну окрему історію окремого фрилансера або працівника агенції, дізнаватися про їх факапи, їх лайфхаки, юзати мозжечок для того, щоб дізнатися якомога більше корисної для себе інформації. Але спочатку будемо дізнаватися, який був початковий шлях, як занесло на Upwork, які перші кроки робив кожен із них. І перший гість – це Мирон. Мирон, привіт! Всім привіт! Мирон – це той, з ким ми дуже випадково познайомилися під час нашого останнього стріму, останнього етеру, там, де ми розглядали Cover Crash Test. Я пам'ятаю твоє питання, хлопці, що ви тут робите? Насправді, це був такий перший, такий от, більш динамічний у нас етер, і мені сподобалося, як ти себе дуже круто продав, ну, продемонстрував свої hard і soft скіли у прямому ефірі, як це робить продажник, sales, тому що тобі треба було десь там хвилин 10 для того, щоб написати cover letter і не соромився того, що ти пишеш, дуже швидко зробив ще з якогось там іншого профайлу. Але ключова частина була зовсім в іншому, де ми познайомилися, це був LinkedIn. Це те, про що я дуже часто кажу, що це дійсно такий дієвий, крутий інструмент, де Мирон додався, ну не то, що додався, Мирон потрапив у мій профайл, я одразу це побачив, то як це відбувається, коли ви потрапляєте у профайл потенційних клієнтів, і потім зав'язалася розмова. Тому я побачив, що дуже багато схожих поглядів, не то, щоб не життя, а на життя на Upwork, тому і виникло таке бажання перший ефір зробити саме з тобою. Давай от з самого-самого початку, от чому Upwork і як тебе взагалі угораздило туди потрапити? Взагалі, ну, можна розказати багато чого, але насправді історія дуже банальна. На Upwork я попав через знайомих. Я потрапив на Upwork весною 20-го року, якщо не помиляюся, тому що трохи вже часу багато пройшло. І я не здав сесію в університеті, зрозумів, що продовжувати вчитися. В першому університеті чи в другому? Це вже в другому університеті я не здав сесію. Не те, що не здав, просто мені якось не хотілося за неї ходити. Я був в пошуках роботи, я приїхав на якийсь час додому, і моя мама мені сказала, слухай, давай йди, що зроби з собою. І я почав шукати якусь роботу, і в кінцевому результаті через знайомих, які вже працювали сейлами в агенції, я потрапив як лідогенератор в команду Ецетера. У нас команда, яка займається дизайном і розробкою. Та, ну, так я потрапив, через знайомих. Тобто, ніякої тут такої крутої історії, насправді, ззаді того нема. Ти там знаходишся вже 2 роки. Тобто, ти починав у 19 років. Майже, знаєш, там... Ну, так получилось. Тобто, приблизно 1 рік для того, щоб вже почати реєструватися, тому що, знаєш, для багатьох це обмеження, да? То, що до 18 років. А з якою спеціалізацією? Ти одразу ліз туди у сейлзи, у тебе був якийсь там бекграунд, досвід у продажах? Чи це все був досвід, пов'язаний із продажами в якості офіціанта? Ну, насправді було багато всього в мене, тобто я з дитинства завжди щось спробував продати, щось там десь підзаробити, ще щось. І цей sales досвід, мені здається, вибудовувався прямо на протязі всього мого життя, деколи так на такому якомусь підсвідомому рівні, якось таким випадковим шляхом загальному. Але я попав туди як лідогенератор, і мій бекграунд, насправді, був дуже простий. Це була англійська філологія і вміння говорити з людьми. І це, насправді, то, що дало мені можливість стартанути. Ну, головне, твої софт-скіли, з якими ти стартував. Так, софт-скіли. І от ти кажеш, що ти одразу потрапив в агенцію. Ну, напевно, була там якась рекомендація, чи, виходячи, з чого вони тебе взяли. Ну, просто так агенції з вулиці не беруть. Ну, звичайно, так. Спочатку в мене була рекомендація від знайомої людини, після чого були тести на особистість, як тест персони, потім було 2 інтерв'ю, і, як сказала наша HR, чого мене взяли, тому що коли вони кинули анкету, де треба розказати про себе, я написав 2 А4 листка. Я просто викатив жорсткий сторітелінг, та про все своє життя, починаючи з самого дитинства, від школи. Англійською чи українською? Українською. Ні, якби англійською, то 100% би взяли. Дивись, якщо ти одразу попав у агенцію, то для тебе невідомі такі
радощі, як взяти там перше замовлення за 5 баксів, як там мучитися над тим, щоб авторизували твій профіль, ти зразу на next level потрапив? Так, тобто я не проходив всіх цих труднощів, які проходять люди, які реєструються на Upwork як фрілансери і надають послуги, та я зразу попав в сейлс частину. Мені невідомо, та як це виграти перший контракт. Но мені відомо, як це отримати першу відповідь, і мені відомо, як це відкрити контракт для когось, і як це продавати, які це відчуття. Слухай, ти пам'ятаєш свій перший контракт відкрити? Та, звичайно, що пам'ятаю. Я його ніколи не забуду. Ну, я відчуваю, що це, знаєш, це такі незабутні відчуття, мабуть, я не знаю, з чим порівнювати. Може, це як перший секс, або коли у тебе там є діти, ти коли з тобою твій малий заговорив, я це, знаєш, по собі пам'ятаю, такі от радощі якісь виникають. Це, знаєш, як AR, VR і штучний інтелект помножений там на 100. От тут приблизно те ж саме відбувається. І на яку суму був цей контракт? Дивись, я тобі скажу, що насправді в порівнянні з першим сексом дуже доречно, тому що ми живемо до першого сексу і не знаємо, що це таке, а після того думаємо, як можна жити взагалі без нього. Та? От так само і з першим контрактом, і з першою відповіддю. І це був контракт на дизайн ілюстрацій. Ілюстрації для construction company, яка займається там будівництвом в Данії. І це був контракт, якщо не помиляюсь, на доларів 1200, напевно. Одразу, от так от ти взяв. Так, ну, це було на 1200 доларів, але треба розуміти, звичайно, що в нас досить високі рейти, і ми не стартували те, як люди, які повинні пробиватися з нуля і брати ці всі маленькі проекти, щоб запустити, розкачати свій профіль. Я вже працював на розкаченому профілі і якби продавав людину з досвідом, так можна сказати. До речі, ти навіть на Cover Crush тесті надсилав пропозицію не зі свого профайлу, а з профайлу окремої людини. Ти взагалі як працюєш? Ти працюєш з чужих акаунтів? Якщо розібратися, як працює агенція, та є фрілансер, є бізнес-менеджери. І от бізнес-менеджер – це людина, яка має право надсилати пропозали і вибирати профіль, з якого вона надсилає цей пропозал. Тобто для самого виконавця це може бути сюрприз, що зараз він повинен розпочати працювати над якимось контрактом. Ну, ми, звичайно, все комунікуємо і розказуємо їм, що от нас, наприклад, почались такі-такі-то переговори, так? Тобто ніхто не бере задачу, тому що ми так сказали, так? Всі, звичайно, завжди попереджені перед тим, що от є така-то задача, якщо тобі цікаво, давай ми продовжимо діалог і закриємо її для тебе. І, до речі, фрілансер, з аккаунту якого я відправив кавер тобі на кавер краш-тест, це якраз та людина, для якої я відкрив свій перший контракт. Слухай, ну ти не зовсім релевантний приклад, я маю на увазі твій старт. Але все ж таки, скільки спочатку було надіслано пропозалів пробних для того, щоб ти отримав цей перший контракт? Дивись, я тобі скажу так. По-перше, в нас якби в компанії був онбординг для мене. Та я війшов в історію як людина, яка проходила найдовший онбординг. Мені не давались кавер-леттери. Взагалі, мені було дуже важко зрозуміти логіку їхнього написання. І, напевно, під час онбордингу я переписав їх, думаю, штук 30-40 точно просто так. І вже, напевно, відколи я почав працювати, я відправив біля 30, напевно, може 50 перших своїх таких пропозалів. Та, тобто, напевно, місяця, так можна сказати. Ну, як половину місяця я відпрацював в пусту, і тоді вже отримав першу відповідь і контракт. Ну, я все одно вважаю, що у тебе зовсім інший приклад от для початківців, то на самому... Звичайно, так, так. То... Як можна значно легше стартувати, коли ти стартуєш в команді? Особливо, якщо профіль команди вже прокачений, має якусь репутацію, ти просто вриваєшся туди зі своєю експертизою. І мені здається, що для багатьох початківців, ну, звичайно, всі хочуть працювати саме на себе, да? Коли ти увірвався у фрілансі, а тут тобі знову на когось треба працювати. Але для того, щоб прокачати профіль, виходячи з того, як працюють там і алгоритми Upwork, і накопичення історії і репутації, то агенція – це саме той шлях, який значно може спростити кожному початківцю його шлях. Я думаю, що дає насправді агенція яку велику value для тих, хто хоче навчитися і піти – це, в першу чергу, комунікація з клієнтами зі Штатів. І навчити себе працювати приблизно в їхніх таймзонах і навчитися з ними комунікувати, розуміти їхні очікування, так, і як допасовувати свою роботу до їхніх очікувань. Я думаю, це насправді одна з самих таких найцінніших, що можна винести. А зараз ти як працюєш? Ти вже на фултаймі знаходишся в агенції? Чи ти ще поєднуєш з якоюсь офленовою діяльністю, можливо, там втиху ще підробляєш офіціантом?
сейлзом, ну, для додаткового заробітку? Ні, насправді бути сейлзом – це класна штука, і можу нормально заробити. Мені вже не треба працювати офіціантом, я працюю фултайм в агенції, і я навіть скажу, я працюю фултайм в одній і парт-тайм в інакшій команді теж. Для мене це ніби основне джерело доходу. Я нічого там з боку вже собі не придумаю і фокусуюсь тільки на тому. Тоді таке питання від мене. От ти кажеш, можна там достатньо заробляти. От ти вважаєш, що на своєму рівні ти вже там, ну, досяг тієї вершини, ну, досяг успіху на фрилансі, виходячи з цього, яка формула успіху на фрилансі? Я не знаю, там скільки треба заробляти, або скільки витрачати часу, або, я не знаю, можливо, мати такий бекграунд, який тобі відкриває додаткові двері. Ну, я не можу сказати, що я досягнув точно великого успіху. Локально, напевно, так. Для себе теж, напевно, в житті так. Але якщо вам сейлз говорить, що він досягнув успіху, значить це поганий сейлз. Тому що сейлзи завжди повинні бути голодні, вони завжди повинні заробити більше і більше. І так, насправді, поки існують контракти на мільйон доларів, якого я ще не закрив, ну, я не можу сказати, що я досягнув успіху. Ні, ну все одно, дивись, все одно є якісь індикатори. Наприклад, коли я стартував на Upwork, у мене було взагалі там спортивний інтерес, я ще аналітик, і я аналізував всі дані, всі збирав, саме вони якраз і накопичувалися. І паралельно постійно отримуєш сповіщення від LinkedIn, коли хтось там його тегнув, і там пише, наприклад, хтось там з Індії, типу, вау, супер, я тепер топ-рейт, оці три роки пройшли не дарма. Я думаю, які 3 роки, 3 місяці знадобилися для того, щоб отримати цей топ-рейт, розумієш? Ну, тобто, є інші тригери, по яким ти зрівнюєш свій шлях. Ну, звичайно, напевно, це сума закритих контрактів, сума заведених грошей компанію, та... Яка сума закритих контрактів? Ну, дивись, якщо рахувати суто РО, та, тобто то, що вже зайшло точно в компанію, то я думаю, це в районі 400, напевно, тисяч, та, з того, що вже якби тих клієнтів, які готові ці гроші вже потратити. 400-500, ми вже підходимо. Ага. А яка воронка? Скільки ти там приблизно оцінюєш, за яку суму ти воював з іншими конкурентами, маю на увазі? Ну, я думаю, можна... ще 500 тисяч теж додати на втрачену, та на те, що воронці просто не получилося, не прийшло по воронці. 500 втрачено на невдалих переговорах. Це та якраз цифра, яку ти зараз оцінюєш, так? Так. Та, ну тому що я думаю, що теж треба розуміти, що тут ми не просто оцінюємо, якби в загальному саму квоту контракту, так? А також і аккаунт, і то, що він може принести. Для того, щоб взагалі досягнути якогось фінансового успіху на Upwork, насправді треба працювати з одними і тими самими клієнтами. А, до речі, да, цікаве питання. От стосовно постійних клієнтів і нових клієнтів, яке співвідношення, от, наприклад, по тим 500, скільки це постійні клієнти, а скільки це нові? Постійні, тобто ти маєш на увазі ті, хто залишилися з нами після того, як, наприклад, ми зробили їм якийсь проект, так? Чи подальша роль цього клієнта тебе вже не стосується? Я підтримую комунікацію з тим клієнтом на рівні такого аккаунт-менеджменту, так? Тобто я сам часом до нього приходжу, може, щоб ще щось він купив, знаєш, допродати йому якийсь сервіс, питати в загальному, як йому працюється, чи є якісь проблеми, про які він хоче поговорити. Ну, не знаю, напевно, 30% з них залишається і йде далі, та? Наприклад, на такий вже лонг-терм період. Ну, це вже більше залежить від виконавця, хто отримує безпосередньо в агенції цей контракт і наскільки клієнт задоволений. А бувають, я не знаю, можливо, якісь конфліктні ситуації, в яких там клієнт чимось незадоволений, тобі знову доводиться включатися в процес і врегульовувати цю ситуацію. Звичайно, це буквально кожен тиждень, це частина мого життя, мого існування, напевно. Насправді, хочу сказати так, всі проблеми, які існують з клієнтами, це проблема в комунікації. Хтось щось не так сказав, хтось щось не так зрозумів. І по того виходить, що договорились не про то, про що мали договорити. Таких ситуацій купа, вони кожен день. Клієнт завжди приходить з різними очікуваннями, та? І треба їх правильно задефайнити. І деколи, коли ніби ти зібрав ті очікування, його передаєш його далі команді, і хтось може тебе не до кінця добре почути, і все сипеться, та? І виходить конфлікт. І тут можна, знаєш, з одної сторони винити, наприклад, фрілансера, та, який погано зробив роботу. Можна мене винити. Ми в команді просто всі несемо за це відповідальність. Збираємося, придумаємо, як ми вирішуємо проблему, йдемо на дзвінок і
роз'яснюємо ситуацію. Ну, проблеми в комунікації зачастіше. Взагалі, бачиш, що все одно якась така дуже ідеальна ситуація у тебе склалася. І шлях початківця не проходив, одразу дійсно там в круту агенцію потрапив, і тут тебе і цінують, і HR-шики. Я ще бачив, як реагують на повідомлення твій маркетинг, коли я якраз постив інформацію про тебе. Тому що мені було цікаво, я тебе запросив на ефір, а я не можу знайти твій профіль. Я думаю, а кого ж я запросив? Думаю, ну, чувак дійсно пише каверлета, дійсно пише з акаунтів тих, хто працює в агенції, яка там заробила там декілька мільйонів. Думаю, а дійсно він продажник. Ну, думаю, 19 років, ну, майже вдвічі менш, ніж мені. Я навіть себе старий. Ну, чуть молодший, так. В той момент. Але все одно, ну, не було ж успішного успіху. Знаєш, от як весь інфобіз розповідає, що зараз з'явиться Мірон, який буде казати, хлопці, робіть один, два, три, все у вас вийде, будете як я, лише повторюйте. 100% були факапи. Звичайно, так. Саме такий яскравий, от просто такий, от яким от запам'ятав на все життя. От у мене, наприклад, знаєш, який був факап мій перший? Коли там береш контракт, ну ти це не зрозумієш насправді, інші, хто там будуть дивитися відео. Так, так, я це не зрозумію. Коли там береш за 5 баксів, за 10 баксів, за 15 баксів, а потім таке бамс, 60 баксів, і для тебе це, знаєш, таке... Просто джекпот якийсь. Ти на радощах хватаєш цього клієнта, погоджуєшся, він відкриває контракт, ти потім вже дивишся деталі, тому що в той момент, коли ти приймав цей контракт, ти десь з дружиною пив вино у харківському ресторанчику, а потім дивишся, скільки треба зробити, і потім я рахую, я розумію, що 2 тижні працювати мені з рейтом 1.5 бакса. От, знаєш, я готовий клієнту доплачувати в 5 раз більше рейт, аби не робити всього цього. Але Upwork побудован так, що можна собі споганити репутацію. От, ну, у тебе щось таке, от, ну, знаєш, таке яскраве, от такі граблі, на які наступив. Звичайно, ну, скажімо так, якби, взагалі треба розуміти, що не існує успішного успіху для сейла, тому що це така професія, де ти постійно помиляєшся, ти постійно щось зробив не так. Тільки ти знаєш, що ти зробив не так. В більшості випадків, коли мова йде про селс. Взагалі, всі мої найгірші факапи, вони зв'язані з тим, що я дуже швидко спішу. Я спішу щось зробити, знаєш? От, вже відкрити контракт, вже порахувати естімейт, скинути клієнту, все-все-все. І це дуже погано. Ніколи не треба спішити, тим більше на Upwork, де кожна твоя дія може привести до великих-великих проблем. Напевно, найбільший мій факап – це коли ми рахували estimate для розробки веб-аплікейшена для стартапу з USA, там в них був healthcare проект, коли клієнт скинув специфікацію, документацію, вайри, і я так на то все подивився, а там 150 екранів вайрфреймів, 30 сторінок документації, і я такий думаю, ай, що я буду читати, що я там не знаю, ми з ними поговорили. І пішов і віддав команді, та рахуйте estimate. І вони пішли рахувати estimate, і по ітогу там получилося замість, наприклад, 200 тисяч, 60 тисяч, та? І потім я пішов з тим estimate і почав продавати команду. Це жорсткий факап, тому що якби ми відкрили контракт, ми б прогоріли б дуже сильно, так? Тому що ми б засетапили не ті очікування, які треба клієнту. Але насправді повезло, що той клієнт послав нас. І я його втратив. Але це був сильний факап. Та, ну, факап, якби втрата клієнта, так? Втрата клієнта на 120 тисяч доларів, по факту. Це факап. Тому що ти не розібрався з задачі клієнта. Знаєш, не всі зрозуміють. Тут дійсно є ті, хто там намагаються взяти знову, знаєш, про своє там за 5 баксів, а ти розповідаєш, як втратити за 120 тисяч. Але суть, розумієш, суть та сама. Суть та сама. Ви будете втрачати клієнта і за 10 доларів, 120 тисяч доларів, якщо не будете розбиратись з його задачі. Треба розуміти, що клієнт, який приходить на Upwork, неважливо, чи він платить вам 50 доларів за дизайн лендінгу, чи він платить вам 150. Він приходить по вас як по експерта і про людину, яка готова вирішити його проблему. Він не чекає, що ви просто будете от дали роби. Для того в нього є зовсім інакші канали, куди він може скинути ту роботу. Він приходить по вас як по експерта, і ваша задача, щоб вигравати кожного клієнта, це розібратися в його проблемі, розібратися в його продукті і знайти рішення. І тоді ніякий проект не буде втрачений. Слухай, а як змінилося твоє життя після
появи чату GPT, можливо, знаєш, там в компанії сказали, ну все, Мирон, тепер каверлета буде писати чат GPT і вибачай, але це значно дешевше для нас, ніж тримати тебе у команді. Так. Я теж так спочатку подумав, але потім я сів і попросив чат GPT написати мені каверлетер. І то, що я побачив, мені захотілося плакати, та? Тому що він взагалі не видає того, що пише людина, яка дійсно розбирається, як писати каверлетер. Я, наоборот, дякую появленню чату GPT, тому що тепер він буде мої роботи на фоні всього того шлаку, який там створюють всі інші в тому чаті GPT, мої роботи, вони будуть виглядати як щось кусочок раю, та? Ні, ну слухай, ну там теж є дуже круті речі. Я просто те, що я побачив, йому головне правильно формулювати запит. Не просто там, напиши мені каверлета, а ти йому повинен сказати, а тепер закцентуй увагу на цьому, а тепер зроби більш персоналізовано та більш лайтове для того, щоб не було настільки офіційно. І він все це робить. Ні, я тобі скажу, що я в такому ключі, звичайно, теж користуюся чатом GPT. Просто чат GPT не може побачити всього того, що я бачу в джоб-пості, так? Він не може того всього побачити. Він не може проаналізувати історію контрактів клієнта. Він не може проаналізувати, з ким він працював і по яких рейтах. Він не може знайти його компанію на LinkedIn і прочитати, що там, що в тій компанії відбувається і чим вони займаються. Так, я можу це все зробити. І вже з тою всю інформацію йду до чата GPT і прошу його, щоб він мені допоміг трохи. Тоді, звичайно, так можна працювати. Дійсно сильна штука, особливо для початківців, які там спочатку не знають, як взагалі почати ці коверлети. А знаєш, як у нас в групі іноді народ пише, говорить, переписуєшся завдяки чату з клієнтами, і навіть вони вже починають так трішечки вибачатися за свою не дуже гарну англійську. Так. Ні, насправді чат GPT дуже сильно облегшує роботу. Навіть просто в тому, щоб розібратися в якомусь питанні. Так? Клієнт описує, наприклад, якусь проблему, яка в нього сталася на сайті WordPress. Так? І я ж як сейлс, чесно кажучи, не дуже там добре розбираю, що там відбувається. Я маю загальні поняття, але я не можу сказати, чого, наприклад, там хостинг впав чи ще щось таке. Так? Але він написав цю проблему. От іду в чат GPT і кажу йому, а чого сталася така проблема? Він дає мені три причини. І я йому беру і пишу, слухай, чувак, я такий крутий дев, от тут три причини, що це могло статись, давай я тобі це зремонтую, знаєш. А, тобто ти заощаджуєш час своєї команди, на кого не чіпляєш, а спілкуєшся по деяким питанням з цим чатом? Відколи він появився, так. Та, я дуже багато консультуюся в чаті GPT, це став мій найкращий друг, партнер, насправді, з яким ми постійно онлайн і постійно переписуємося. Слухай, а ще таке питання. От у тебе як все побудовано? Ти більше все ж таки пишеш холодних цих коверлетів, чи все ж таки є якийсь зворотній зв'язок, інвайти, і вже по теплим починаєш допрацьовувати клієнта і конкурувати там з іншими агенціями та фрилансерами на етапі інтерв'ю? Ну дивися, я взагалі дуже люблю писати холодні письма, тому їх багато пишу. Але в нашу команду, звичайно, також прилітають інвайти, на які я відповідаю. І насправді з інвайтами працювати набагато простіше, тому що тут тебе запросили на роботу, і в тебе вже відкривається чат з клієнтом. Там вже йде пряма конкуренція, пряма боротьба. Там трошки швидше може получити закрити клієнта. Та у нас колись була статистика, що насправді більше 50% інвайтів, які проходили, ми закривали на контракт для команди. Угу. Ну тут теж ти включаєшся як селс в цей процес, коли йде інвайт. Так, звичайно, я відповідаю спочатку від імені фрілансера та від імені виконавця, на якого прийшов інвайт. І вже тоді, дізнаюсь деталі про проект, і потім, якщо бачу, що це якийсь великий проект, я вже в нього включаюся і представляю себе теж як ще один point of contact і веду переговори. Всі контракти заводяться на агенцію, чи в деяких випадках все ж таки фрілансер виступає як окрема одиниця у цьому процесі? Ну, у нас всі контракти відкриваються на фрілансера. Кожен фрілансер, він може бути як окрема одиниця фрілансер, а може бути як частка агенції. Так от, контракт відкривається з агенцією чи з окремим фрілансером? Ну, дивись, у нас всі фрілансери, кожен з них має свій аккаунт на Upwork, кожен з них є частиною агенції, там, associated with agency, так? Пише на Upwork. І ми відкриваємо на кожного з них контракт. Ми не відкриваємо контракт на агенцію просто. Ми відкриваємо на кожного фрілансера безпосередньо на виконавця роботи, так?
Тому що одна з value нашої в загальному команди – це те, що наш клієнт працює з тою людиною, яку він вибрав, або ту, яку ми їм підібрали по їхніх критеріях. Так? У нас немає нікого за захованими дверима, хто сидить і працює. Так, у нас кожен представник нашої команди є на має профіль Upwork, і з ним кожен клієнт може працювати напряму, просто під нашим додатковим менеджментом. Це теж таке дуже частотне питання, коли там багато хто одразу намагається відкрити агенцію, в якій все значно складніше на старті, якщо вона з нуля починає. І якщо ти хочеш її прокачувати, а тебе приходить окремий інвайт для фрилансера, як клієнта затягнути в агенцію? Ну, і от я вважаю в цьому випадку, що це не має ніякого сенсу. І мені здається, що все ж таки ринок Upwork – це переважно ринок окремих фрилансерів. Ну, ми не говоримо зараз про об'єднання безпосередньо там в окремій агенції, але все ж таки більшість запитів, мені здається, йде безпосередньо адресованих на фрилансерів, на окремих фрилансерів. Так, ну це теж залежить від того, насправді, який клієнт. Чим більший акаунт, тим більше він хоче бачити, як то правильно сказати, гарантії. Гарантії від одної людини ми не завжди сприймаємо всерйоз. А гарантії від агенції, яка заробила 2 мільйони доларів і в якої 50 чоловік, ми можемо отримати, так? Чіткі. Тобто, наприклад, ми робимо тобі проект, ми відповідаємо за якість. Якщо щось сталося, ми знайдемо тобі інакшу людину. Насправді, Upwork дуже цікаво розвивати агенції, тому що агенції, вони приводять великих гравців на Upwork. Вони роблять якби Upwork цікавим для клієнтів, яких є багато грошей, які хочуть за аутсорсити роботу. Тут згоден. Дивись, ми насправді так непомітно підійшли до головної теми. Про те, а як же все ж таки налагодити увесь цей процес з продажами для того, щоб створити стабільний поток інвайтів на Upwork? Чи можливо взагалі створити стабільний поток інвайтів? Звичайно, що можливо, тому що Upwork – це платформа, в якої є свої алгоритми. Upwork хоче, щоб клієнти, які прийшли на їхню платформу, якнайшвидше знаходили собі людину, яка виконує їхню задачу. Тоді вони як платформа будуть нести суперцінність круту для того клієнта, і він буде повертатись за неї. Для того вони придумали інвайти, можливість запрошення когось на роботу. І для того кожному клієнту, який постить джоб-пост, наступним кроком вони створюють фід акаунтів, на які пропонують відправити клієнту інвайт. І щоб налаштувати цей потік інвайтів, треба попасти в той фід. А щоб попасти в той фід, треба закривати деякі певні вимоги. Те, що я там побачив з твоїх таких базових рекомендацій, це якраз є декілька ключових факторів. Це профіль, це портфоліо. І це обов'язкові біди? Так, дивіться, на рахунок профіля. Ваш профіль повинен класно виглядати. Діма зробив дуже крутий гайд, в ньому розказано, як повинен виглядати профіль. Ваш профіль повинен бути презентабельний, профіль повинен бути повністю заповнений і максимально набитий ключовиками. Тому що Upwork має свої алгоритми, має своє SEO, по ньому він вишукує профіль, по ньому він підбирає. Також я вважаю, що до профіля і відноситься його історія контрактів. Крім того, що має бути написано крутий профіль, також має бути крута історія контрактів. І крута історія контрактів – це не 100 контрактів, так? А це контракти з релевантними назвами робіт, які ви виконували. Так? Не просто контракт 001, а дизайн логотипа для маркетингової компанії. Це на рахунок профіля. На рахунок портфоліо. Портфоліо – ваш дуже крутий інструмент продажу. Так? Клієнт, якому Upwork пропонує відправити інвайт, він заходить на профіль і гортає вниз і дивиться на ваше портфоліо. Так? І якщо він бачить релевантну роботу до своєї задачі, він відправить вам інвайт. Він нікуди від того не втінеться. Тому що він бачить, він зробив вже це раз, зробить мені знову. Но треба теж вміти правильно писати портфоліо і показувати і розказувати то, що треба клієнту, так? Ключові слова, то, як ти показуєш свою роботу, так? Тому що можна показати свою роботу як? Я робив, зробив. Це один тип роботи. А можна, до мене прийшов клієнт з такою проблемою, ми сіли, почали її розв'язувати, зрозуміли, що проблема у нього зовсім інакша, і вирішили її так. І оце показує клієнту твою цінність як спеціаліста, в першу чергу. Третій пункт, так, це обов'язкові біди. Тобто, треба розуміти, що Upwork завжди хвалить активних користувачів своєї платформи і активних людей свого ком'юніті. Тому той, хто активно в пошуках роботи, та Upwork буде пропонувати його клієнтам, щоб допомогти цій людині. Вау, він крутий, він активний, та в нього класний профіль, є набите портфоліо. І він ще й пише біди до того всього.
а в нього нема роботи, давайте йому допоможемо. Так? І якщо писати там мінімум 4 біда в тиждень, коли в тебе немає ніякої загрузки... Я розумію, про що мова, просто поясни для інших. От що, коли ти кажеш біди, чим воно відрізняється від пропоузалів, які вони пишуть? І каверлета. Так, біди і пропоузали – це, напевно, все одно і те ж саме. Та? Просто бід – це ставка, та? Пропозал – це пропозиція, а каверлеттер – це вже такі, якби, письмо, яке розказує про нас. Ну, на Upwork воно все одно і те ж саме. Просто буває скучно, треба придумати, як це все класифікувати, як називати. Но різниці між тим ніякої нема. Я розумію, що ну, будь-який майданчик, ми просто теж колись розробляли там Marketplace, був стартап, і дуже багато вивчали алгоритми інших, і для себе теж впроваджувала алгоритми. Це неможливо назвати там якимось штучним інтелектом, все одно якийсь закладається базові алгоритми, базові, да, які починають працювати. Звичайно. Тому що, ну, а в інтернеті, мені здається, всі вони якраз крутяться навколо назв, навколо ключових слів. І як от ми з тобою обговорювали ще там до початку ефіру, як я там читав цей гайд і вдивився якраз там, де Upwork акцентує увагу про те, що зазнач навички, і ми зрозуміємо, що показувати тобі і кому показувати тебе. От так саме тут. Тому що навіть ще, знаєш, я от те, що я побачив, от, наприклад, коли ти знаходишся в профілі клієнта, то ти поступово обираєш там категорію під категорію, зазначаєш якісь там ключові слова, якийсь опис, і на той момент здається враження, що дійсно важливі ось от увесь цей набор інформації. Але є такий маленький лайфхак, коли клієнт змінює умови контракту, то він змінює, по суті, лише назву та опис. Де, як я розумію, якраз назва є тим самим ключовим інструментом в цьому всьому SEO, тому що опис, він більше регламентує наші відносини, ну, конкретизує, що ми повинні зробити. І тут же немає ніяких ключових слів. Тому, по суті, Upwork повинен якось вичленяти з назви їх, і якось їх там пов'язувати з безпосередньо з тими, які в тебе, ну, вказані в профілі. Плюс, то, що я розумію, що якщо в тебе там ще вони верифіковані, там цей бейджик додатковий стоїть на цьому скілі, це теж якийсь там бонус для тебе. Ну, звичайно, ну, навіть якщо ти подивишся в загальному на то, як з аккаунту клієнта, що ти відправляєш інвайт, то ти бачиш же цей фід фрілансерів, і там внизу біля кожного синім написано 50 related jobs to your там job posting, та 50 completed contracts. Воно показує, що 50 зроблених контрактів, які похожі до твоєї роботи. Коли тільки розмістив клієнт, коли тільки розмістив свій джоб, то одразу там у цьому шорт-листі, який йому пропонує Upwork, він якраз бачить дуже багато цих індикаторів, причому під кожним фрилансером Upwork хоче підкреслити якесь там додаткову там суперсилу, чи він там вже, я не знаю, там 25 років на Upwork, чи він виконав стільки-то контрактів. У кожного там воно своє, насправді. А коли я вже потрапляю в перелік, і от як у нас було на Cover Crash тесті, там їх стає трішечки менше, цих індикаторів. Слухай, ну, насправді, я розумію, що про всі ці речі можна говорити дуже довго. Перед тим, як я тебе зараз попрошу от не безпосередньо вже все це продемонструвати, показати, от конкретно, да, от дивіться, от тут от важлива назва, от тут от скіли, а тут це щось. Хочу ще, знаєш, там, додаткових пару питань. У тебе круті софт-скіли, у тебе все добре з англійською мовою. Ну, яка твоя коронна фраза англійською, яку ти дуже часто використовуєш? Що може бути просто у нагоді всім іншим, там, наприклад, фрилансерам? Дивіться, я, наприклад, довго не видумую там, якби, CTA, та, call to action, якийсь в своєму холодному письмі, та, в біді, в пропозалі, які відправляю. Я, наприклад, завжди йому пишу «Could you please let me know if you would be available to have a talk this week?» Та? Або, наприклад, «Next week». Та? Це такий максимально простий CTA, максимально простий call to action, який я використовую майже завжди. Колись я запарювався, думав, що треба навалити клієнту питань, щоб показати свій інтерес в проєкті. Ні. Ти в каверлеттері показуєш, що ти розібрався з задачею, а в кінці ти ж розібрався з задачею, давай зразу поговоримо. Та? Я раджу всім використовувати такий CTA, він максимально простий, straightforward, він приносить свою конверсію, на мою думку. У тебе було якраз теж такий call to action прикольний під час cover crash тесту. Я не пам'ятаю, що там було конкретно, але там мова йшла про те, що
для того, щоб ми з тобою визначили бюджет, і що давай якось зв'яжемося для того, щоб розставити точки над «і». Так, звичайно. Треба розуміти, що от це відноситься до того, коли ви пишете ваш пропозал на проект з fixed price контракт, де є fixed price. І насправді багато клієнтів просто класнули fixed price, і вони насправді не знають, скільки той проект буде коштувати, вони просто поставили, і вони чекають, що ти їм розкажеш. І взагалі нам всім завжди вигідно працювати на hourly контракт. Тому якщо ви бачите fixed price, ви завжди можете договоритися з тою людиною, давай ми тобі зробимо estimate і будемо працювати по hourly контракт. Но для того, щоб пояснити йому, що ти не працюєш на fixed price проектах, достатньо просто, наприклад, де от коли ти відправляєш свій пропозал, та вибрати, наприклад, поставити $100, написати placeholder, і в кінці, коли ти вже написав свій пропозал, відправив там, написав kind regards, там не знаю, Дмитрій, та ти пишеш йому PS, типу, this estimate or this price is only a placeholder, we would need to have a more deep conversation and discuss your requirements in order to estimate project and to give you a clear price and timeline. Ці фрази я тебе попрошу сформулювати, ну, після ефіру, для того, щоб теж закинув народу. Так, я вам шаблончиків накидаю, так, я просто не пам'ятаю. Справді, хочу от якраз прийти до головної частини, яку я б назвав what the hack, для того, щоб ти зміг дійсно наглядно показати людям, ну, на що варто звертати увагу. Тому що, як показує практика, ми дуже багато чого читаємо, слухаємо, все одно робимо ті ж самі помилки. Тут є можливість, знаєш, так полірнути, я би сказав.